Я інформую по державному бюджету. У 2015 році ні одної ампули немає. На 16 рік не закладено поки що міністерством Кабміном ні однієї копійки не затверджено. Тепер по регіональній програмі. В нас зараз є тільки 700 тисяч, які ми можемо провести для тендер для закупівлі. Вартість, шановні депутати і присутні, я дав чітко і ясно, скільки коштує одна ампула. І окрім того, я хочу ознайомити, що це не одна проблема тільки, ми говоримо про одну. У нас є три списки, тому що на обліку з гепатитом це 1400 хворих, обстежені вже і підлягають лікуванню 390 хворих. Окрім того, ми склали цей так звана карта очікування. От є список пофамільно, я просто не маю права, розумієте, давати її без дозволу хворих. Друге, що ми зробили, це кіт, це є карта 38 хворих. Якщо ми в цьому році не розпочнемо, то вони на протязі 3-4 років помруть. Тобто це є стадія вже цирозу. Прийшли і поки що в стадії цирозу А ми можемо ще почати лікувати. От, якщо перейде далі, клас Б і С, це медичні працівники знають, ми не зможемо лікувати. І третя карта очікування, 140 хворих, це хворі, коінфекція ВІЛ, ТБ.